Здравствуйте, Семен Сканал беспокоит вас. Мы хотели бы спросить, мы поставили памятную доску Саше Белому и Леснику. Что по этому поводу знаете, что по этому поводу думаете? Сейчас немножко просто мысли о другом, поэтому сейчас как раз сказать не могу. Ну, я позитивно сприймаю, что поставили. Я кажу, дай Боже, все правильно. Тобто, однозначно. Может быть, какой был вклад их вот, в то, что произошло? Происходит. Ну, я вважаю, що позитивний. Просто, що якраз у теперішній ситуації в країні, можливо, якраз бракує радикалізму Сашка Білого. Правильно зробили? Це герої, це патріоти України, які загинули за Україну, яких влада злочинна убрала просто-напросто. Насколько был ценен их вклад, да, в то, что происходило, то, что происходит на сегодняшний день? Ну, я вам скажу словами Сашка Білого. Кого не купили, того б'ють. Оце він правду сказав. Зато прокурора він оттуда піднімав його з автоматом. Бачите, на взятки попався. То що, Сашко був не правий? Правий! І що, йому нічого? І нічого, так. Да. Міліція яка продажня. Суди, які подразні. Все як було, таке осталось. В Черкаській області, в Звенигороді, начальника поліції знайшли в сейфі пістолета без документу чужого. І все, і ніхто нічого йому не робить. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Вже надо. Що потрібно для того, щоб помінялось все? Помінятися систему. Саму систему. Пока при владі система, скажімо так, ніяк, хай вони подумають, поки ще нічого не случилось. А что может случиться? Гуля в лоб. Писав наш земляк Тарас Шевченко. І вражю злою кров'ю волю окропіте, поки тече наша кров, не ворожа.